Друзі, дорогі кияни, місяць вже Україна протистоїть російському агресору. Вже місяць героїчно б'ються наші захисники. Ворог намагається знищити наші міста, вбиває мирних мешканців. Життя кожного українця перевернулось. Хтось зі зброєю в руках захищає країну. Хтось втратив домівку і покинув рідне місто чи рідну країну. А хтось, найтрагічніше, втратив своїх рідних чи дітей. Це місяць трагедії і відваги. Час істини для кожного з нас, справжніх цінностей і великої мети. І ми показали, що для нас значить свобода і гідність. І що ми не відступимо від своїх ідеалів, і на коліна нас ніколи ніхто не поставить. Це показали незламні мешканці Маріуполя і Харкова, Херсона, Ірпеня і інших міст і містечок нашої держави. Місяць обороняється серце країни, до якого рветься враг. Окупанти обстрілюють Київ, намагаються нас взяти в облогу і залякати. У Києві від початку російської навали пошкоджено 87 багатоповерхових житлових будинків та 10 приватних, 12 шкіл і 6 дитячих садочків. У столиці загинули 75 мирних мешканців, з них 4 дитини, поранено 307 цивільних і 16 дітей. Ми нічого не забудемо і нічого не пробачимо. Продовжимо боротись, і ми переможемо. Київ навіть в умовах воєнного стану живе і працює. Працює вся критична інфраструктура міста, комунальні служби. В обмеженому режимі, але ходить комунальний транспорт. І я вдячний всім, хто сьогодні боронить столицю і забезпечує її діяльність. Всім, хто допомагає нашому місту, це і бізнес, і волонтери, і кожен киянин, який залишився в нашому місті. До мешканців столиці хочу звернутися щодо дотримання правил власної безпеки. Дотримайтесь комендантської години. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А також прошу всіх, через пожежну небезпеку не ходіть зараз в лісопаркові зони, що знаходяться поза межами житлових мікрорайонів. Будьте, будь ласка, обережними і свідомими. Разом ми вистоїмо і разом ми переможемо. Слава Україні!